8:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 5 років працюватиме у Старокостянтинові Центр розвитку громадських ініціатив. Про це розповів голова громадської організації «Старокостянтинів Небайдужий» та автор проекту Сергій Худий. За його словами, до цього подібних ініціатив у місті не існувало. На відкриття центру прийшли 50 жителів Старокостянтинова, 40 з котрих віком до 20 років. Його мета – об'єднати громаду, навчити проєктному менеджменту і створити таке місце, яке би допомагало сконцентрувати в собі різні ідеї і та допомогти у реалізації цих ідей в Старокостянтинові і в Старокостянтинському районі. Ми робили такий розрахунок в основному на молодь, тому що молодь найбільше швидко схоплює такі от нові знання, нові ідеї, нові проекти і найкраще їх реалізовує. 156 тисяч гривень коштує статуя Діви Марії, котру відкрили у Красилові. Про це розповів львівський скульптор проекту Роман Кикта. За його словами, на її виготовлення витратив півроку. Статую Діви Марії освятив єпископ із Польщі Ян Нємець. Скульптуру створено за кошти громади. Мешканка Красилова Марія Івінська, котра прийшла на відкриття скульптури, вважає Діву Марію однією для всіх конфесій. Ми дуже раді, ми дуже щасливі, що дожили до такої пори, що можемо так спокійно прийти тут і що бачимо, образ побачимо нашої Матері Божої, Божої Матері, яка царює по всьому світі. Гроші на статую Діви Марії прихожани збирали впродовж 2 років, каже настоятель парафії Римо-католицької церкви отець Матвій Сиборський. Те, що ми збирали у парафіян, також для інших простих людей, може кожен може скласти свою пожертву. Ми назбирали, для мене це диво, тому що у нас немає олігархів, мільярдерів. Люди приносили по 10 гривень, 100 гривень. На створення скульптури пішло 6 місяців, розповідає автор, львівський скульптор Роман Кекта. Десь так подальшому склалося, що цей ескіз був розглянутий і на міській раді, і ухвалений, і з Божою поміччю він була створена така от скульптура. Це є апокаліптична Мадонна. Образ жінки в образотворчому мистецтві якраз в такому ракурсі зображається з такою власне символікою сонця та місяця. Є оця дуальність добра і зла. Є оця тривога, яка передана через оці грані, через оці площини. Красилівський міський голова Ніла Островська відкриття скульптури вважає історичною подією для міста. Ми, звичайно, були дуже раді і це місце вибрали разом з депутатами. І надіємося, що це дійсно буде покров Пресвятої Богородиці для всіх жителів, для нашої громади. Звичайно, ми облагородили це місце, ми хочемо, щоб воно було якнайкраще. Статую Діви Марії освятив єпископ із Польщі Ян Нємець. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Фруктові дерева після затяжних дощів та холодів треба рятувати від грибкових хвороб, каже садівник з 30-річним досвідом Сергій Ремізовський з Хмельницького. За його словами, найбільше цієї весни постраждали кісточкові – абрикоси, персики та деякі сорти вишень. Як зберегти, бодай, частину врожаю фруктів та що слід робити для профілактики грибкових захворювань, ми запитали в садівника. Щоденно я отримую близько 20-25 дзвінків з різних місць. Дуже велика кількість людей жаліється саме на хвороби цього року. Цей рік був дуже незвичайний по погодних умовах. Дуже велика кількість опадів, холодна погода достатня, яка спричинила розвиток дуже великої кількості хвороб. Але найбільше шкодить абрикосам – це моніляльний опік і персикам – кучерявість листя. Так виглядають маніальні опіки на деревах. Садівник каже, інколи їх плутають з обмороженими листками чи гілками і радить уражені частини гілля обрізати аж до живого місця. Зав'язі плодів, якої цього року на кісточкових рясно, Сергій Ремізовський каже не шкодувати, бо від хворого листка може заразитися все дерево. Всі надіялися, що ось воно, нарешті ми поїмо тих абрикосів і побачили, що щось трапилось з деревами. Ті гілочки, які цвіли, почали засихати, і зараз вже практично всі стоять чорні. Це
там, де не оброблялися, не захищалися попередньо. Обробляти абрикоси засобами захисту від грибкових хвороб треба перед цвітінням, бо саме в цей період, каже Сергій Ремізовський, дерева можуть уразити грибки. Ті люди, які, незважаючи кожен рік, робили обробки профілактично, тільки по факту хвороби, а в профілактичних цілях, ті цей рік будуть мати абрикоси. За словами садівника, у персиків найпоширеніша хвороба від надмірної вологості та низької температури – кучерявість листя. Ці дерева він радить обробляти препаратами з вмістом міді ще восени. Друга обробка – навесні або ще й взимку за середньодобової температури плюс 3-5 градусів. Наступна обробка має бути перед цвітінням. Ну, зазвичай в нас перед цвітінням погода відносно прохолодна. І найбільш добре в цей час діє препарат, який є хорус. Садівник показує уражені хворобами вишневі дерева. За його словами, половина сортів вишень цієї весни також мають маніальні опіки. Зараз треба всі гілочки, які мають ознаку зав'ядання, всі вирізати до живої гілочки. Перед цвітінням хорус, але після цвітіння обробіть такі препаратами, як Скор і Топсін-М. Стосується обробка від грибкових хвороб і яблук та груш. Світлана Поробок, новини, Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!